Попросим, Андрій, пожалуйста. Це любов. Ми переконалися, що справжнє кохання – це не мільйон алих роз, як Алла Борисівна співала, а 100 мільйонів гривень. А Висоцький пів, помните, як? Де деньги, Зін? Откуда деньги? А откуда деньги? Подивіться, всім загально відомо про те, які фінансові можливості в родини Глімбовських-Насірових. Тобто тут говорять про те, що була продана нерухомість оперативна. Я думаю, що швидше їм було б юридично оформити позику від тестя на його доньку, на дружину. Це технічні моменти, те, що там... Я дивуюсь, що це не зробили раніше. Але тут нас, шановні глядачі, я бачу по соцмережах, що багато людей трошки не розуміють, що взагалі відбулося. Да? Що виглядає багато людей на повному серйозі, просто не знаючи, думають про те, що Насіров ніби як відкупився за 100 мільйонів гривень і показує це як масштаби корупції в країні. Насправді, якщо Насіров зможе відбитися в судах, йому ці гроші взагалі повернуть. Дуже показовий момент. Ті судді в апеляційного суду, які не змінили міру запобіжного заходу, спеціалізована антикорупційна прокуратура просила збільшити цю заставу 20 разів до 2 мільярдів гривень. Вони вважають, що саме така цифра збитку, яку нанесла діяльність Насірова державі, що найменше. Захист Насірова просив пом'якшити, тобто відповідно знизити цифру застави, так як, наприклад, Журилу знизили нещодавно там 100 мільйонів гривень до 12. Ті судді, дуже цікавий момент, хто були суддями в апеляційному суді на останньому засіданні по Насірову. Це Глиняний, це Масенко, це Лашевич. Це первостатейні проходімці, які на дуже короткому повідку в банку. Саме цих суддів використовують на тих справах, які мають явний політичний підтекст, коли люди неугодні владі. Ці судді зробили абсолютніше... А доказати можете, да? А то ж абсолютно, подадуть на вас суд, зараз, вони ж судді. Зараз я говорю, Юрій Романович, як людина, яка там фаховий юрист, це, я думаю, підтвердить. Ці судді над Ігорем Мосійчуком не врахували прохання захисту розглянути поруки народних депутатів. І не одного, а 97. 97 чинних депутатів Верховної Ради написали заяви про взяття на поруки ув'язаного на той момент Ігоря Мосійчука. Вони навіть це не розглядали. Вони не дали захисту слова. Це на голову взагалі не лазить. Правовій європейській державі суддям не дають... Судді не дають можливості захисту виступити. Ці самі судді відхилили клопотання захисту Корбана про пом'якшення міри запобіжного заходу. І те, що... я дуже багато свідчень по багатьох політв'язнях, добровольцях. Саме ця колегія суддів попадає нібито випадково. Тобто це судді, які... політичні замовлення. І те, що вони по Насірову не посміли скасувати рішення Солом'янського райсуду, які там фактично прийняли те, що від них хотіли САП і НАБУ, єдине, що там з меншої застави, говорить про те, що очевидно в адміністрації президента побоялися відмазувати Насірова. Хорошо, мы... Андрей, полное прекращение транспортного сообщения железнодорожного и автомобильного, плюсы и минусы, на ваш взгляд? Хотів би, щоб ми менше говорили про наслідки, більше говорили про причини. Тому що завтра сота річниця Центральної Ради. І, на жаль, навіть в сесійному залі я стикнувся з тим, давайте чесними бути. Дуже багато людей взагалі не знають оцей період нашої історії історичної давності, коли ми отримали українську державу, Українську Народну Республіку, і в чварах, в розбраті, в самопоїданні, політичній конкуренції, абсолютно нездорові, взяли і втратили. Отримали 70 років радянської окупації, отримали репресії, отримали голодомори, отримали, коли українців кидали на м'ясо в війні Сталіна і Гітлера, отримали, коли десятки мільйонів українців загинули під час голоду, були вбиті або репресовані радянською тоталітарною машиною, отримали в результаті взаємних чварів саме головне – втрату державності. І ті надзвичайно яскраві, цікаві персонажі, там політичний естеблішмент того часу, Петлюра, Винниченко, Коновалець, Скоропадський, Чеховський, інші, вони мусили в кращому випадку закінчили життя в еміграції. Коли в Радянському Союзі
це так романтично може звучить, десь там часто я читаю, пишуть френсрійці, що там от як погано конувались десь там в Роттердамі, пив чай в кав'ярні, сумував, журився за Україну, і Петлюра в Парижі, і та Маланюк в Празі, і так далі. Так більшість з них жили в страшних злиднях. В Махна не було за що хоронити в результаті. Там малесенька табличка в колумбарії на Перлашес, злиднях. Тобто, і а коли в Радянському Союзі прийшов до влади Сталін, то буйних, самих небезпечних для радянської системи діячів, тоді вже еміграції їх виловлювали по одному і вбивали. Як вбив радянський агент, нібито там єврейський погромщик, доведено, що це все брехня, що це кадебіс був Петлюру. Як вбили Коновальця, як вбили пізніше там діячів пізнішої доби Бандеру, Реби та інших. І, на жаль, не замислюється критична кількість людей політично активних і в парламенті, і громадських активістів поза ним, і надавторитетних журналістів, і місцевих лідерів думок. Не задумуються над тим, що ми зараз за крок, щоб знову державу розхитати до того, що втратити. І насправді розбрат, розкол українського суспільства, взаємопоборювання, коли українці один на одного готові йти зброєю, битися, це все набагато страшніше, чим економічні наслідки, які можуть бути. Щодо рішення РНБО, мені важко судити, мабуть, воно все-таки правильно, по якій причині. Ті економічні наслідки блокади, які об'єктивно є, подобається це чи не подобається багатьом людям чути. Я знаю дуже багатьох людей, які чи брали участь в блокаді, чи активно підтримали інформаційно, але вони, на жаль, не задумувалися про економічні наслідки. Вони вже незворотні. Ми втратимо зараз багато робочих місць. Наша влада недолуга буде те саме коксове вугілля, яке зараз ДНР купляти, тільки дорожче через офшори. Це об'єктивно так буде. Напряму купляти в Росії, як робив колишній міністр енергетики, господи. Стоїцький. Демчишин. Як робив, дякую вам. Як робив Демчишин, відставки якого ми домоглися, вже так не буде. Будуть купляти нібито десь там в Європі, в Азії, в Африці. Насправді це буде те саме, спрости господи, ЛНР, ДНР вугілля, яке буде куплятися через офшори дорожче. Ну так, то що Росії не може на цей уголь. Ми маємо колосальний удар по металургії. Ми маємо десятки тисяч, маємо загрозу щонайменше десятків тисяч втрат робочих місць. Це об'єктивно є. Я менше з тим розумію тих людей, які блокували, розумію їхню щирість, розумію їхній нарив, розумію праведний гнів. Бо винні у блокаді не ті, хто блокували. Винна у блокаді влада, яка 3 роки у російсько-української війни на Донбасі, 3 роки агресії, 3 роки окупованих територій не робила нічого, щоб цю історію врегулювати. Ми чуємо, розказує Порошенко, нам треба 2-3 роки диверсифікувати всю цю історію з вугіллям, перевести підприємства з коксового на газове. А чим займались 3 роки? Людей довели. І був і отак і гнів народний, оцей нарив, він сплеснувся на блокаду, яку менше з тим я не змінив свої думки про неї. Що відбулося зараз? Економічних наслідків негативних блокади ми вже не уникнемо. Вони по факту є вже зупинилися, здається, в Маріуполі, дві домені печі. Ми бачимо, що відбувається в Авдіївці. Звільнили наші герої Авдіївку, але зато там зараз 20 тисяч українців на звільненій території лишаться без роботи, тому що Авдіївський коксохім не може працювати без коксового вугілля. Це об'єктивний фактор, який там є, подобається чи не подобається. Але оскільки ми вже цих наслідків не уникнемо, то, можливо, рішення РНБО правильне і доцільне в чому? Воно знизило суспільний градус, воно знизило суспільну наругу. Воно, тому що ті люди, які блокували чи активно підтримували блокаду інформаційно, там, можливо, є якась агентура, яка спеціально хитає, цього не виключає. Але більшість цих людей, багатьох знаю особисто, робили це щиро. И це гнів людей. Понятно. В итоге, значит, вот этот градус, он немножечко снизился. Да. Хорошо. А, Андрей, услышали? А если сейчас украинцы будут бороться одним с одним, будут бить один одного, стрелять, мы доведем до того, что было 100 лет тому, читайте историю, и будем потом плакать. Вибачте, в кращому випадку в эмиграции, в кого будет там за что жить, в большинстве не будет. Андрей, в гіршому випадку на кладовище. Я хочу вас поддержать. И Путин, как и Сталин, будет так само выловливать патриотики, которые уйдут за кордон. Вы знаете, что мы редко поддерживаем гостей, мы обычно, да, какие-то контраргументы, но вы здесь говорите правильную вещь. Ну, напомню, сегодня нардеп Сергей Мельничук написал заявление о выходе из коалиции. В парламенте уже не один месяц продолжается дискуссия о легитимности действующей коалиции, ну и как следствие о наличии оснований для объявления досрочных выборов Верховной Рады.
Прямо сейчас к нам присоединяется, собственно, ньюсмейкер Сергей Мельничук с нами на связи. Сергей, добрый вечер. Доброго вечера. Сергей, скажите, пожалуйста, расскажите нам, с чем связано ваше решение выйти из состава большинства, и знаете ли вы, сколько депутатов остается в коалиции? Кількість не знаю, я просто чув одну розмову одного із депутатів, які входять в коаліцію, а саме із БПП, що нібито вони рахують по тим депутатам, які написали свого часу заяви в коаліцію, коли тільки було початок створення коаліції. Тому вже кінцевим для мене, кінцем цього стало те, що події, які були в середу в Верховній Раді, коли коаліціанти, якщо можна їх так назвати, завели у Верховну Раду людей, які не мали на те права на той момент. От, що фактично вибило, мене закипіли мізки від цього. Сергей, а вот раньше вы задумывались о том, что вы продолжаете состоять в коалиции? То есть как-то вы чувствовали себя членом коалиции, членом большинства? А я раніше не знав цього. Я все-таки рахував так, як і всі, БПП, і Народний фронт, і Самопоміч, ті, хто там залишились. От, я ж по тому рахував. А коли мені на одній з передач, якщо не помиляюсь, нас Одесіт, славнозвісний, який писав на надписи біля німецького посольства, там почав пояснювати, що як рахують вони коаліцію, я вже тоді призадумався, що можливо і мене. Тому вирішив написати, щоб вони мене вже не рахували. Тобто по тому ж принципу, ті депутати, яких ісключили із самопомочі до того, як самопомоч вийшла із коаліції, вони по факту залишаються. Так і ви вийшли із фракції радикальної до того моменту, поки фракція покинула коаліцію. Щоб не рахували вийти. Сергей, ви вже почали говорити о тому, що відбувалося вчора. От два слова скажіть, ваше відношення. Я якраз спостерігав, як проходила саме ця процедура. Я бачив, як Береза підходив до Сироїд, як Сироїд показувала Березі, що дивися регламент, що я таке не можу зробити. От. А з боку, там де офіційна ложа для Кабміну, вийшов Антон Геращенко, за ними гуськом вийшли поліціянти. І вони не намагалися навіть присісти там на стільці. Він їх за руку і прямиком завів у залу. Це пряме порушення законодавства. Тому Оксана Сироїд правильно зробила, що закрила саме парламентську. Я хочу напомнити, що свого часу Степан Хмара 2 доби сидів у парламенті і його ніяк звідти достати не могли. Сергей, Андрей Лозовой в нашей студии, я вижу реакцию, хочет обратиться, я так понимаю, к вам или с вопросом, пожалуйста. Да, дивіться, пан Василь щойно, спілкуючись з Сергієм Мельничуком, сказав, що ви вийшли з фракції Радикальної партії, пан Сергій це сидів, слухав і не заперечувався. Може, пан Сергій хоче написати заяву про вихід з фракції Радикальної партії? Я в Радикальній партії... Чесно скласти мандат... списку партій, за яким зайшов, не бути тушкою, не сидіти в одній групі з регіоналівськими, я ще не задав питання. Ви ж можете поступити чесно по відношенню з виборцями, які голосували за радикальну партію, скласти мандат, не сидіти з регіоналівськими недобитками, не прикриватися фронтом. Дадим відповідь Мельничуку. Не опускайся їх до рівня тушок, ті, які свого часу я більше цементували. Не опускайся до рівня Бедлюгана. Бачите, от я абсолютно спокійно задав питання, він хамить, дергається, тикає в ефірі, бачите, перебиває. Подивіться, от сидить оця людина, яка отак говорить, мене називає бидлом. Я думаю, зараз глядачі побачать і самі зроблять висновки. Я чесний своїми виборцями, а ви, пане Мельничук, і не перебивайте, і дослухайте. Якщо вам правда очі колить, не дергайтесь, не істеріть, дослухайте, потім вас буде можливість відповісти. Свого часу з'явився такий негласний...
і зробили його журналісти термін «тушка». Тушкою називали політичну проститутку, яка, пройшовши за списком однієї партії, зраджувала її, після цього переходила в іншу, в провладну. Так, так стали називати тих, хто в 2007 році перейшов у партію регіонів, пройшовши за списком БЮТу чи нашої країни. Тушками називали тих людей, які пройшли від демократичних фракцій у минулому скликанні, зрадили виборців. І тушки є в цьому скликанні. Ви, пан Мельничук, типова тушка, повністю підпадаєте під цю категорію. Пройшовши за списком радикальної партії, ви продалися, ви зараз сидите з регіоналівськими недобитками, які голосували за закони 16 січня. Ви займаєтесь політичною проституцією, ви зрадили своїх виборців. Вони голосували не за Сергія Мельничука, вони голосували не за регіоналів, вони голосували за Ляшка, за радикальну партію. Ви пройшовши по списку, людина ще учить нас якісь моралі. Ви ж можете, якщо радикальна партія така погана, з ваших склів, будьте чесним перед виборцями, будьте чесним перед самим собою, складіть мандат. Покайтеся, чого ви зараз працюєте на владу. Зверніть увагу, більшість голосувань із владою пан Мельничук голосує за. Тому що в Генеральній прокуратурі є під нього папочка. Він зараз служить владі, щоб не було подання на арешт. Подання на притягнення кримінальної відповідальності, до речі, вже було. Пан Мельничук під протоколом Генеральної прокуратури ще з часів, Шокіна. Луценко це продовжує. І пан Мельничук служить владі, служить регіоналівським недобиткам, служить бізнесменам, яким заплатять йому 3 копійки за якісь заяви, які він путається 3 секунди перед кожним словом. Смотрите, думає, щоб щось сказати. Уважаемые гости, да, дело в том, что мы, хоть Сергей Мельничук с нами на связи, по видео, да, на связи, но тем не менее все равно не равных условиях, поскольку Андрей находится в студии, и у него возможность перекрыть голосом гораздо легче будет это сделать. Андрей, вы задали вопрос, давайте дадим Сергею возможность ответить, мы просили его присоединиться. Тогда уже, люби Боже, правду, кажите до конца. Я уважно слухав пана Мельничука и не перебивав. З першого мого слова він почав перебивати, хамити, кричати, обзивати. Андрій, Андрій, давайте ми попросимо просто, господин Мельничук, давайте смотрите, вот вам, говорит Андрей, складіть мандат, ви говорите что-то про сексуальні потреби. У нас сьогодні какой-то вечір такой, всі депутати что-то о сексуальном говорять. Тихо. Я не хочу это слышать. Про той говорить, то пан Мельничук не може нічого сказати по суті, говорить про якісь сексуальні потреби. Ви ж понимаете, что это формат не тот. Это формат не тот. Это формат ниже плинтуса, Сергей. Мы не будем этого делать. Ну, так, дайте мне слово сказать. Чему вы дадите мне слово сказать? По сути, мы вас слушаем, не перебиваем. Не помолчите. Это вы кому говорите сейчас? Ну, вот бачите, він хамит, обзывает там всем. Ну, не надо Лозовому говорить, чтобы давайте, он закрыл. Да, друзья, тихо, давайте тихо, еще тихо, раз попробуем. Андрей, давайте молчать. Это депутат Верховной Рады, нібито, да? Хоча не, не, не. Как... Давайте попробуем еще раз. Все, ставим точку вот до того, что, до чего мы уже договорились. Андрей, пожалуйста, я попрошу вас. Вот сейчас ставим точку. Сергей высказывает свое мнение уже без оскорблений, без перехода на личности. И Сергея благодарим, переходим дальше. Сергей, пожалуйста. Я хочу сказати, що ви не перший раз спеціально з'єднуєте мене з Андрієм, щоб він своє невдовольство виговорював. Я просив не переходити на мене. Я правду говорю. Це раз. Ну ви ж тушка, пане Мельничук. По суті заданих питань. По суті заданого питання. От. Виключили із фракції самі радикали мене. За що голова фракції отримав кошти. Це перше. Ну це він несе бред. Ви зараз, коли говорите про якісь кошти, назвіть що? Від кого отримав кошти і за що? Да що ви несете? От дивіться, зараз він бреше. Дайте мені відповісти, потім будете собі розказувати далі передачі. Він бреше, то що Мельничук отримує кошти, отримав від царства небесного Ігоря Єремєєва перші, зараз отримує там від інших людей, сидить з регіоналами групи «Воля народу» і отримує там кошти. Андрій, людина продала свою совість. Ви говорите обвинення, що це нелогічно. Україна. Ні, а він не говорить обвинення. Нелогічно. Логіки немає. А яка логіка вашого перебування в групі «Воля народу»? Ну, поясніть логічно, якщо ви можете логічно щось сказати. Логічно, як ви могли скажімо, з фракції людину відпустити просто так, знаючи... За антидержавні провокації біля Міністерства оборони ніколи радикальна партія не буде брати участь в антиукраїнських провокаціях. А ви за гроші Льовочкіна ними займалися, палячи шини під Міноборони під час війни, тупо лобіюючи назначити
свою людину на офіційно командира батальйону «Айда». Уважаемые Андрей и Сергей, вот сейчас обращаюсь к вам. Конструктивного диалога не получается, я буду благодарить обоих.